Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати хімічний склад і використання мінералів. І, як завжди, перед тим, як ми обговорюємо нову тему, давайте перевіримо домашнє завдання. Дома вам необхідно було скласти рівняння хімічних реакцій, які відповідають схемам послідовних перетворень. Схема алюміній. Із алюмінію добути алюміній хлорид, алюміній хлор 3. Із алюміній хлориду алюміній гідроксид, алюміній он OH 3 Із алюміній гідроксиду. Натрій орта алюмінат, натрій 3, алюміній О3, із натрій орта алюмінату добути алюміній сульфат, алюміній 2 СО4 тричі. Отже, нам необхідно скласти чотири рівняння хімічних реакцій. Перше, із алюмінію добути хлорид. Для того, щоб із металу добути сіль. Можна додати кислоту. В даному випадку це можливо, тому що алюміній в ряду активності знаходиться до водню, і він витісняє водень із кислоти. З іншого боку, алюміній хлорид це бінарна сполука. Бінарну сполуку можна ще добути взаємодією простих речовин. Алюміній реагує з хлором, при цьому утворюється алюміній хлорид. Отже, із алюмінію можна добути алюміній хлорид або взаємодію алюмінія і хлоридної кислоти. Внаслідок цього утворюється алюміній хлорид і виділяється водень, або реакцією сполучення між алюмінієм і хлором. Також утворюється алюміній хлорид. Друге рівняння реакції із алюміній хлориду необхідно добути алюміній гідроксид. Алюміній гідроксид це амфотерний гідроксид. Для того, щоб добути амфотерний гідроксид, необхідно пригадати, що амфотерні гідроксиди не розчинні у воді, а нерозчинний у воді гідроксид можна добути реакцією взаємодії розчинної солі. В нашому випадку алюміній хлорид це розчинна речовина і лугу. Луг це розчинна у воді основа, наприклад, натрій гідроксид. Можна було взяти калій, гідроксид або літій гідроксид, тобто будь-який луг. Унаслідок взаємодії алюміній хлориду, алюміній хлор 3 і натрій гідроксиду, натрій он утворюється алюміній гідроксид, формула алюміній он 3 чи випадає в осад і натрій хлорид, натрій хлор. Перед натрій гідроксидом і натрій хлоридом коефіцієнт 3. Таким чином, ми перетворили схему на хімічне рівняння. Наступна реакція із алюміній гідроксиду. Амфотерний гідроксид необхідно добути сіль натрій орта алюмінат. Ми пам'ятаємо, що амфотерні сполуки вони можуть виявляти і основні, і кислотні властивості. В даному випадку алюміній гідроксид виявляє кислотні властивості, він реагує із лугом з натрій гідроксидом. Унаслідок цієї реакції утворюється сіль, натрій орта алюмінат і вода. Рівняння реакції алюміній ОН3 плюс 3 натрій ОН OH, утворюється натрій 3 алюміній О3 і 3 молекули води. І четверте рівняння. Із натрій орта алюмінату необхідно добути сульфат. Сульфат це сіль сульфатної кислоти. Отже, до натрії орталюмінату можна додати сульфатну кислоту. Унаслідок цієї реакції утворюється натрій сульфат, натрій 2СО4 і алюміній сульфат, алюміній 2 со 4 тричі і вода. Рівняння хімічної реакції. 2 натрій 3 алюміній О3 плюс 6 h 2 so 4 утворюється 3 натрій2 so 4 плюс алюміній 2 so 4 тричі і 6H2O. Наступне завдання це задача. Натрій масою 2,3 грами повністю прореагував з водою, а один із продуктів цієї реакції із сульфатною кислотою. Обчисліть масу у грамах кислоти, що вступила у другу реакцію, якщо внаслідок взаємодії утворилась середня сіль. Записуємо скорочену умову задачі. За умовою задачі сказано, що відбувається дві реакції. Натрій реагує з водою, а потім один із продуктів реакції реагує із сульфатною кислотою. Обчислити треба масу сульфатної кислоти, яка вступає у другу реакцію. Розв'язання для того, щоб знайти масу речовини, нам необхідно знати кількість цієї речовини. Пишемо рівняння хімічної реакції. Натрій реагує з водою, з утворенням натрій гідроксиду і водню. Натрій це лужний метал, з водою він утворює луг і при цьому виділяється водень. Рівняння хімічної реакції 2 натрій плюс 2H2O. Утворюється 2 натрій OH плюс H2 газ. Далі за умовою задачі сказано, що один із продуктів реакції цієї першої реакції взаємодіє далі з сульфатною кислотою. Унаслідок першої реакції утворюється натрій гідроксид і водень. Із цих двох речовин із сульфатною кислотою буде реагувати лише натрій гідроксид. Натрій гідроксид і за умовою задачі сказано, що утворюється середня сіль. Середня сіль це продукт повного заміщення гідрогену в кислоті на метал. Рівняння реакції 2 натрій гідроксид плюс h 2 so 4 Утворюється натрій 2 so 4 і 2H2O. А тепер давайте подивимося на ці два рівняння. У нас за умовою задачі є натрій. А обчислити необхідно масу сульфатної кислоти. Ці два рівняння пов'язує натрій гідроксид. В першій реакції він утворюється, а у другій вступає в реакцію. Тому і будемо дивитися на мольне співвідношення саме цих речовин. Отже, за другим рівнянням на 2 моль натрій гідроксиду. Необхідно 1 моль сульфатної кислоти для того, щоб утворилась середня сіль. І аналізуємо співвідношення речовин за першим рівнянням. Із 2 моль натрію утворюється 2 моль натрій гідроксиду. А тепер дивимося на умову задачі. За умовою задачі у нас є маса натрія. Ми можемо знайти кількість натрію. За умовою задачі. Для цього необхідно масу поділити на молярну масу. Маса 2,3 грами. ділимо на 23 грам на моль утворюється 0,1, це буде 0,1 моль. Отже, натрію за умовою задачі 0,1 моль. За рівнянням хімічної реакції кількість натрію і кількість натрій гідроксиду однакова. Тому Кількість натрій гідроксиду також 0,1 моль. Кількість натрій гідроксиду, яка утворилася у першій реакції, вступає у другу реакцію. Над натрій гідроксидом у другій реакції пишемо 0,1 моль. А тепер дивимося на мольне співвідношення сульфатної кислоти удвічі менше. Отже, за рівнянням хімічної реакції кількість сульфатної кислоти удвічі менша, ніж кількість натрій гідроксиду. 0,1 ділимо на 2, це буде 0,5 моль. Отже, сульфатна кислота, яка вступає в реакцію для утворення середньої солі, 0,5 моль. Знаючи кількість, ми можемо тепер знайти. Масу. Маса сульфатної кислоти це добуток кількості на молярну масу. Кількість 0,5 моль, молярна маса 98 грам на моль і маса кислоти 4,9 грами. Отже, відповідь: маса сульфатної кислоти 4,9 грами. А тепер переходимо до обговорення нової теми: мінерали. Земна кора складається із різноманітних мінералів. Найпоширенішими мінералами на землі є польові шпати, слюди і кварц. Мінерали є складовими гірських пород. Гірські породи за походженням можна умовно поділити на магматичні, осадові і метаморфічні. Магматичні породи до них можна віднести граніт, базаль та інші. Осадові породи, у свою чергу, поділяються на уламкові, хемогенні та органогенні. До уламкових пород можна віднести пісок, глину, гальку, валуни. До хемогенних можна віднести кам'яна або калійна сіль гіпс. Органогенні – це кам'яне вугілля. Крейда Вапняк. Метаморфічні породи утворюються перетворенням магматичних і осадових пород, наприклад, мармур графіт, належить до метаморфічних пород. Гірські породи за призначенням можна поділити на рудні копалини і нерудні копалини. Рудні копалини це може бути залізна, мідна, алюмінієва руди. З цих руд добувають метали: залізо, мідь, цинк, алюміній. Нерудні копалини можна умовно поділити на паливо, хімічну сировину і будівельні матеріали. Так до палива належить нафта, газ, вугілля, торф, гарючі сланці, хімічна сировина, кухонна сіль, сірка, фосфорити. Із цих речовин хімічним шляхом добувають інші хімічні речовини, будівельні матеріали це вапняк, граніт, глина, пісок. Мінерали. Мінерали це природні хімічні сполуки, що входять до складу земної кори. Це однорідна речовина, яка має формулу, яка має певну будову, має фізичні і хімічні властивості. Наука, яка вивчає мінерали, називається мінералологією. З 1958 року факт відкриття нового матері... мінералу і надання йому назві входить до затверджує комісія з питань нових мінералів, яка називається Міжнародна мінералогічна асоціація. Властивості. Мінерали мають певні фізичні властивості, наприклад, колір. Колір, колір мінералів залежить від їхнього хімічного складу, від домішок, які входять до складу мінералів, від структури. Може таке бути, що однаковий хімічний склад, а колір різний. Може бути навпаки, хімічний склад різний, а колір може бути однаковий. Прозорість. Прозорість характеризується властивістю мінералу пропускати промені світла. За прозорістю мінерали можна поділити на прозорі, на півпрозорі і непрозорі. Твердість. Твердість це властивість мінералу протистояти зовнішнім механічним діям. Здебільшого для визначення твердості використовують відносну шкалу. і Зазвичай це шкала твердості Моаса. Вона включає 10 мінералів. І за цією шкалою найтвердіший мінерал це алмаз, а мінерал, який має найменшу твердість, це тальк. Давайте подивимося на зразки мінералів відповідно до цієї шкали. Перше це тальк, далі гіпс. Отак чудово виглядає, причудово кальцит, флюорит, апатит, ортоклас, кварц, топаз і корунд корунд за шкалою твердості 9. За хімічним складом мінерали можна поділити на прості речовини, сульфіди, галоїдні сполуки, оксиди і гідроксиди. Карбонати, фосфати, сульфати і силікати. Ну, сама назва цього типу говорить про себе, тобто, з чого складається той чи інший мінерал. Отже, тип прості речовини. Е, такі мінерали, це такі мінерали, як самородне золото, срібла, платина, графіт. Алмаз і сірка. Таких мінералів не більше, ніж 0,1% у земній корі. Найпоширенішими серед них є графіт і сірка. Тип сульфіди. Сульфіди це сполука металу з сульфуром. Найпоширенішими серед них є пірит сірчане кол... кол... колчедан, формула ферум С2, халькопірит мідний колчедан, купрум ферум С2, галеніт, свинцевий блиск, плюмбум С, сфалерит, цинкова обманка, цинк С, молібденіт, молібденовий блиск, молібден С2, і кіновар гідраргірум С та іншим. Галоїдні сполуки. Галоїдні сполуки це солі хлоридної, фторидної, бромідної та йодидної кислот. Найпоширенішими серед них є фториди і хлориди, а саме галіт, кухонна сіль, формула натрій, хлор, сильвін, калій хлор, калій хлорид, карналіт, магній хлор 2, калій хлор на 6о, 2 флюорид, плавиковий шпат, кальцій фтор 2, кальцій фторид Оксиди і гідроксиди. Оксиди і гідроксиди можна поділити на оксиди та гідроксиди силіцію, це група квацу, і оксиди та гідроксиди металів. До групи кварців відносяться кварц, опал. Групи оксидів і гідроксидів металів. Магнітний залізняк формула ферум 3 О4, червоний залізняк, ферум 2, о 3 бурий залізняк. Ферум 2О3 з NH2O. Хронітовий Залізняк. Ферум Хром 2. Корунд алюміній 2О3. Ми сьогодні з вами про корунд говорили. За шкалою твердості він має твердість 9. Ураніт уран О2. Тип карбонати. Найпоширенішими в зімній корі мінералами класу карбонатів є кальцит, формула кальцій СО3, кальцій карбонат, доломіт формула кальцій СО3 з магні СО3, сидерит – феррум СО3 і магнезит магній СО3, магній карбонат. Фосфати. Серед фосфатів найбільше практичне застосування мають апатити. Ну, загальну формулу можна написати як кальцій 5, флуор, хлор По4тричі. Та близькі до нього за хімічним складом це фосфат кальцію. Фосфат кальцію кальцій 3, По4двічі. Тип сульфати. Сульфати об'єднують мінералами, які є солями сірчаної кислоти, сульфати. Найпоширенішими є гіпс. Також ми сьогодні з вами дивилися за шкалою твердості. Він має твердість 2. Формула, формула кальцій СО4 з двома h 2 – Гіпс. От ми з вами сьогодні вже розглядали. Мірабіліт, глауберова сіль, натрій 2 С4 на 10 h 2 o барит, барій СО4, барій сульфат. Тип силікати. Найпоширенішими мінералами в земній корі є силікати. Їх частка у земній корі становить приблизно 90%. І це найпоширенішими є азбест, польовий шпат або ортоклас. Ортоклас ми також сьогодні з вами дивилися. Оце ортоклас. Каалініт, калійна слюда. А тепер давайте розв'яжемо задачу. Доламіт – це мінерал типу карбонатів. Кальцій СО3 з магніт СО3. Масою 46 грам прореагував з надлишком хлоридної кислоти. В умові задачі зазначено надлишок. Це для того, щоб було зрозуміло, що повністю доламіт реагує з хлоридною кислотою. Обчисліть об'єм за нормальних умов вуглекислого газу, який утворився внаслідок реакції. Записуємо скорочено умову задачі. Доломіт масою 46 г реагує з хлоридною кислотою. Формула хлоридної кислоти – хлор. Обчислити необхідно об'єм вуглекислого газу. Вуглекислий газ, формула СО2. Розв'язуємо задачу. Для того, щоб знайти об'єм, нам необхідно знати кількість речовини. Кількість, будемо знати, молярний об'єм це стала величина, кількість помножена на молярний об'єм, це і буде об'єм. Пишемо рівняння хімічної реакції. Кальцій карбонат, магній карбонат. Ну, зверніть увагу, доламід – це не суміш, це речовина. Вона складається і до складу цієї речовини на 1 моль кальції карбонату припадає 1 моль магній карбонату плюс хлоридна кислота. Карбонати це солі, які утворені слабкою карбонатною кислотою, тому вони реагують з сильною кислотою. В даному випадку хлоридна кислота відбувається реакція обміну. Утворюється кальцій хлорид, магній хлорид. Магній хлорид. Далі має утворитися карбонатна кислота H2CO3, але H2CO3 це слабка кислота, яка під час утворення розпадається на вуглекислий газ і воду. Тому СО2. І H2O. За умовою задачі ми знаємо доламід, а визначити необхідно вуглекислий газ. Давайте перетворимо схему хімічної реакції на хімічне рівняння. Кальцій до реакції 1 і після 1, магній 1,1. 1, карбон до реакції 3, 2, вибачте, після 1, тому перед СО2 поставили 2. Хлор до реакції 1. Після 4, тому ставимо перед хлоридною кислотою 4. Гідроген до реакції 4 після 2, тому перед водою поставили 2. І перевіряємо за оксигеном 3 і 3, 6. Після реакції 4 і 2 6. Перетворили схему на рівняння хімічної реакції. Визначаємо мольне співвідношення доломіту і вуглекислого газу із 1 моль доломіту Можна отримати 2 моль вуглекислого газу. Давайте визначимо, яка кількість доламіту є за умовою задачі. Кількість кальцій СО3 на магніт СО3. Це є відношення маси до молярної маси. Маса за умовою задачі 46 грам. Малярну масу необхідно порахувати. Кальцій в таблиці 40, карбон 12, ось 16 атомів 3, 16 на 3 48. Разом буде 100. Магній в таблиці 24, карбон 12, О3 це 48. Разом буде 84. Для того, щоб визначити масу доломіту, необхідно до відносної молекулярної маси карбонату додати відносну молекулярну масу. Е,

Отже, доломіту за умовою задачі було 0,25 моль. За рівнянням хімічної реакції вуглекислого газу виділяється вдвічі більше. Тому якщо доломіту було 0,25, то вуглекислого газу буде 0,5 моль. Знаючи кількість, ми тепер можемо знайти об'єм. 0,5 моль. Помножити молярний об'єм. Е, в умові сказано за нормальних умов: це 22,4 літр на моль. Помножити на 05 це все одно, що поділити на 2, буде 11,2 літри. Це відповідь. Об'єм вуглекислого газу дорівнює 11,2 літри. Домашнє завдання. Малахіт, це основний карбонат міді, масою 111 грам нагріли. Обчисліть масу купрум 2 оксиду і об'єм газу, який вуглекислого газу, які утворилися внаслідок реакції. Об'єм рахувати за нормальних умов. На цьому наш урок закінчено. Я бажаю вам успіху.